Сьогоднішню передачу присвячуємо надзвичайно обширній праці українсько-єврейської зустрічі у світі української та єврейської літератури в Україні. Загальний контекст літературного діалогу представить директор комунікації українсько-єврейської зустрічі Наталя Федущак. Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Сьогодні починаємо серію репортажів про працю організації «Українська єврейська зустріч». І сьогодні специфічно про літературний аспект цієї програми. Запрошуємо, вітаємо на нашій передачі сьогодні директора комунікації пані Наталю Федущак. Із, не знаю, де ви, з далекої Каліфорнії чи з Денвер, Колорадо, де ви є? То пані Наталю, дуже приємно вас тут вітати. Говоритимемо про працю української єврейської зустрічі в сфері літератури. І чи дійсно можете нам щось сказати, як виглядає цей літературний діалог між обидвома тими націями? Ви знаєте, коли ми говоримо про якраз цей літературний діалог, він є досить давний. Тобто можна сказати, що українці трактували євреїв в своїй літературі. Бачимо, що на сьогоднішній день там може менше, але є також трактування українців в єврейській літературі. І сучасні часи на сьогоднішній день, можна сказати, це є досить активний діалог. Бо ми маємо авторів Марія Матю, Софія Андрухович, Андрій Любка, Євгеній Єсенік, Юрій Андрухович, дивіться і інші, і Василь Махно дивиться на це питання в своїх творах. І тобто можна сказати, що в сучасних часах ці два нації, вони пізнають один другого в цьому літературному діалозі. Кажете, виглядає, що це досить активна діяльність, і чи вам взагалі, як українська єврейська зустріч, вдається всі проєкти спонсорувати, чи можете окреслити, котрі ви тепер спонсоруєте і підтримуєте? Ну, на сьогоднішній день, можна сказати, ми дуже активно підтримуємо Львівський книжковий форум, Book Forum. Ми вже восьмий рік ми будемо мати специфічну програму, що є зв'язана з українським єврейським літературним діалогом. Також є міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновець», який ми вже також, вже, по-моєму, буде сьомий рік, що ми будемо підтримувати цей фестиваль. І це є фестиваль, який поезія, читається поезія, поети беруть участь в цьому, і в цьому числі ізраїльські поети, які приїжджають в Чернівці, ну, останнього року це було онлайн, цього року може бути трошечки інакше, де вони приїжджають, їхні поезії, вони перекладаються на українську мову і читаються зал повно молодих людей. Це є просто фантастично побачити реакцію молодих людей. І ми також ми зачали новий проєкт з видавництвом «Духи літра», і цей проєкт є протягом 3 років. Ми в digital format зробимо можливий безкоштовний доступ до серії книжок. І наша дуже, можна сказати, найновіша і дуже важлива ініціатива є зустріч, українсько-єврейська літературна премія. Це є флаєр від останнього року. Цього року вже журі працює. Премія «Зустріч», вона є покликана спиратися на спільно багатовіковий досвід українців і євреїв. І цей досвід, який показується в літературі художній і літературі нон-фікшн. Ця премія, вона присуджуватиметься щорічно за найбільш впливовий твір в тих двох сферах фікшн і нон-фікшн, дається кожного другого року. І ідея є, щоб сприяти українсько-єврейському порозумінню. І це тоді також показує просто Україну як багатоетнічне суспільство. Добре, пані Наталі, дуже дякуємо, що ви нам це все роз'яснили.
І ми тепер зараз продовжуватимемо розмову з провідниками тих всіх проєктів, про які ви нам сказали. Чи можете нам сказати дещо про цю, власне, найновішу вашу ініціативу Encounter, the Ukrainian Jewish Literary Prize, специфічно зустріч українсько-єврейська літературна премія? So, останнього року Василь Махно з новелою «Вічний календар». І ну, це є просто фантастична, багатовікова історія, де справді ми бачимо, як багато націй на території Західної України, як вони бачили один і другого. Тобто я попрошу людей, щоб вони подивилися на наш вебсайт ukrainianandjewishencounter.org. Там вони можуть побачити на англійській мові уривки цієї новелі. Вона вийшла на польській мові. Дивіться, щоб вона, може, вийшла на євриті. І будемо чекати англомовний переклад цієї книжки також. Але вона є просто, ви читаєте її і ви йдете в абсолютно інакший світ. Пані Наталю, ви дуже гарно це оповідаєте. Скажіть нам, які є приклади цього діалогу дотепер? Хотіла сказати, що на англійській мові, і ці книжки вже є перекладені на українській мові, є просто чудові книжки. «Jews in Ukrainian Literature, Representation and Identity». Це Мирослав Шкендрій написав цю книжку. І є також друга книжка «The Anti-Imperial Choice, The Making of the Ukrainian Jew» Йоганн Петровський Штерн. Це ці два книжки є би порекомендувала людям, якщо вони більше хочуть дізнатися глибше про цей діалог, дуже прошу людей ці книжки почитати, бо вони для мене, мені показали більший контекст, тобто тих українських, єврейських відносин і літературний діалог. І я думаю, що це для українців в діаспорі є важливо, щоб вони зрозуміли, що, бо ми дуже часто говоримо про, можна, українсько-польські відносини, але якраз ці відносини українсько-єврейські в літературі є дуже важливі, навіть для розуміння самих себе.